Говорить і пригощає Зеленський. Усе роз'яснив чи всіх заплутав? Які висновки можна зробити після багатогодинного спілкування президента із журналістами за фуршетним столом? Відкриття сезону посадок. Що стоїть за арештом Пашинського і чи не стане екс-нардеп лише першою ластівкою за ґратами? Боротьба із тарифним ярмом. Чи можна зекономити на комуналці і не замерзнути? Добрий вечір, в ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. 14 годин, які вразили навіть політичних опонентів, Володимир Зеленський поспілкувався з журналістами і зробив це так, як ніхто не очікував. Президент завершив прес-марафон фактично вже сьогодні, коли стрілки годинника показували початок першої ночі. Що було головним у відповідях Зеленського та чому Офіс президента обрав саме такий формат спілкування, з'ясовував Богдан Вербицький. Бліц-рішення та бліц-підготовка про проведення прес-марафону оголосили з олімпійською швидкістю в середу по обіді. До ранку кредитували сотні журналістів. О 10 ранку четверга почали прес-забіг. Доброго ранку. Останні приготування телефони переводять у беззвучний режим. Ой, дякую. Якщо можна, якщо жінка, мати чи діти будуть дзвонити, тоді... Дасти мені. Такого ані журналісти, ані глядачі ще не бачили. Прес-конференція нон-стоп з елементами реаліті-шоу. Місце проведення – київський фудкорт. Українці навіть жартують. Тепер його можна перейменувати на «Офіс їжі». Ми хотіли якийсь заклад, в якому президент може спілкуватись. Наприклад, зараз ви бачите, що журналістами їдять піцу, спілкуються, піцу, водичку, кофе і так далі. На першому поверсі – фуршети для преси і для відвідувачів. Заклад, до речі, не закривали, працював у звичному режимі. На другому – за столом Зеленський приймає гостей. Як в цілому? Добре. Супер? Радий всіх бачити. Класне місце. Класне місце. Я перший раз тут. Ми так тільки на картинках бачили. Прикольно. Більше 300 журналістів ділили на групи до 10 людей. Дедлайн для кожної – 30 хвилин. Щоправда, в таймінг не вкладався ніхто. І в першу чергу сам президент. Питання часто дублювалися, та Зеленський щоразу довго, розлого і часто плутано відповідав. Ми зібрали топ найпопулярніших з них. Перший блок, звісно, на злобу дня. Формула Штайнмайера, розведення сил та зустріч нормандської четвірки. Пані Меркель зараз є людиною, яка об'єднує нас навколо нормандського формату. Ми готові на будь-яку дату. Ми просто хоч неділя, тиждень, командировка, мені все одно. Я готовий. Далі, чи на кожній партії журналістів, Зеленський тлумачив, на що готовий піти заради миру. По-перше, Україна не здаватиме своїх територій за жодних умов. По-друге, формула Штайнмайера – це поки не більше, ніж план. Задля її втілення потрібен новий закон про особливий статус Донбасу. Та й чи ухвалятимуть його, стане зрозуміло лише після нормандської зустрічі. І саме там Зеленський має зрозуміти, чи готовий Путін до виконання своїх умов. Якщо ні, Україна шукатиме інший варіант. І про капітуляцію не йдеться. Коли хтось кричить, що це зрада, а я думаю, що зрада – робити все, щоб не надати мені можливість виконати мої президентські обов'язки і мої президентські обіцянки. Припинення війни, зменшення до нуля кількості вбитих. До речі, про обіцянки. Їхнє виконання – це другий за популярністю блок питань. Коли знизяться тарифи, коли буде поборена бідність, і головне – чому весна пройшла, а посадок нема. Перші наручники, які наділи на мене, всі вокруг сказали – ай-яй-яй, президент не має права впливати на правоохоронні органи. Ми збираємо наради з правоохоронцями. У нас крайня точка зараз є – 1 листопада. Щотижня чи що два тижні ми збираємось на ці наради, де я, не впливаючи, їх запитую, де результат? Треба змінити то-то-то, чекаємо закон про Генпрокуратуру. Далі в топ-трійці питань блок американський. І про розмови з Трампом, і про розслідування справи Бурісми, до якої причетний син Байдена, і про участь України в передвиборчій грі у Штатах. Американські журналісти запитали напряму, чи не вважає Зеленський поновлення розслідування проти Байдена корупцією.
Якщо це є корупцією, будь ласка, розслідуйте. Будь ласка, об'єднуйтесь. Будь ласка, заїжджайте. Але через це ставити якісь шантажі президенту Трампу чи там на будь-якому лідеру, я не хочу. Я розумію, що сьогодні я можу вплинути на якимись словами, я можу вплинути на вибір вашого чи американського народу. Я думаю, що це просто... Це несправедливо. Щодо телефонної розмови з Трампом, яку опублікували на загал, у ній Зеленський назвав допомогу Європи недостатньою. Та сам президент певен, ніхто не образився. Я розмовляв вчора з пані канцлером, у нас дуже гарні відносини. Ми зовсім не підіймали цієї теми. Я думаю, що ця ситуація, вона зрозуміла. Я знаю, що вона знає, через що. Моя риторика була такою. Далі в рейтингу питань – кадри. Кого звільнятимуть і кого назначатимуть. Про це запитувала кожна журналістська десятка. Це моя проблема, губернатор, я знаю. От зараз з Харковом. У мене там дві кандидатури. Тільки я починаю розглядати, стільки бруду на цю людину виливають всі. Місцеві, не місцеві, будь-які засоби масової інформації. Тому що клани борються, не хочуть тратити нічого. Щодо мерів міст, то президент чекає місцевих виборів наступного року. Єдиний виняток – столиця. Порозумітися із Кличком Зеленський поки не може, хоча й визнає, у нього є всі шанси знову стати мером. Однак система влади в Києві зміниться. Новий закон про столицю розробляють. Кандидатів на посаду голови КМДА кілька, зокрема Олександр Ткаченко. Та найбільше журналістів цікавить інший кадр – очільник Офісу президента Андрій Богдан. Зеленський заявив, звільняти його не збирається. Це моя команда. І якщо вони не порушують закон, і вони професіонали, вони повинні працювати на державу. Йому дуже складно. І тому що на нього йде вплив, починаючи з пана Коломойського, що він там, він з ним, він вирішує якісь його проблеми. Говорили про вплив на фракцію «Слуга народу». Чутки про розкол монобільшості Зеленський спростовує. Немає групи впливу будь-якого олігарху в партії «Слуга народу». Це маячня, це можуть хто завгодно ці думки просто про це просто розповсюджувати цю дезінформацію. На 8-й годині спілкування прес-конференцію переривають, аби зафіксувати світовий рекорд тривалості такого заходу. Зеленський обійшов Лукашенка. Може достиження мирове за українським президентом. Дякую. Ура. Дякую. Дуже приємно. Та це рекорд лише середина прес-марафону. Спілкування тривало до опівночі. Загалом більше 14 годин. Зеленський відповів на півтисячі питань, на деякі кілька разів по колу. Критики закидають, що президент був недостатньо коректним, і форма знову замінила зміст. Прибічники Зеленського задоволені, адже, по-перше, гарант виконав свою обіцянку і вийшов до журналістів, а по-друге, продемонстрував небачену відкритість, бо й справді шоу такого формату ані Україна, ані світ досі ще не бачили. Богдан Вербицький, Ірина Баглайте, Володимир Самченко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Цікаво, що президент скоригував позицію влади щодо ринку землі, заявивши про це саме під час прес-марафону. Якщо раніше уряд планував не обмежувати коло покупців землі після запуску ринку, то тепер, як пообіцяв президент, будуть дещо інші умови. Звісно, і раніше урядовці стверджували, що іноземці не зможуть купувати землю. Проте допускали, що ті з них, кому належать українські юридичні особи, саме через ці компанії таки зможуть набути землю у власність. Зеленський наполягає на більш жорсткому підході, щоб тільки громадяни України мали право придбати землю. Ну що ж, подивимось, як це пропишуть у відповідному законопроєкті. А от чому президент утрутився у земельне питання? Я думаю, що відповідь на це дуже проста. Земельна реформа на сьогодні одна з найбільш непопулярних. От, приміром, опитування групи «Рейтинг» показує, що аж 73% українців проти запуску ринку землі. Ще більше, аж 81% проти продажу землі іноземцям, 74% респондентів кажуть, що рішення про земельну реформу треба ухвалювати на референдумі, а не у Верховній Раді.
Осінь настала, саджати почали. Дещо із запізненням, але влада все ж таки почала виконувати одну з найгучніших передвиборчих обіцянок. Першим небо в клітинку побачив Сергій Пашинський. Колишній народний обранець і дуже впливова людина. Він потрапив під арешт ще у давній справі про стрілянину в Київській області. Хто наступний за грати? Та чи можуть ці справи пройти всі судові інстанції та завершитися справедливими вироками? Про це Інна Томіна. Давня справа із новим розвідком колишнього нардепа Сергія Пашинського цього тижня ув'язнили на 2 місяці без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав Печерський райсуд столиці. Про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Пашинського Сергія Володимировича. Адвокат Пашинського вже заявив про загрозу життю підзахисного в СІЗО, а сам підзахисний називає арешт політичною розправою. Я зроблю все, щоб всі злочинці, які сьогодні при вас вчинили злочин, про це пожаліли. Матеріали справи сфальшовані. Суддя пішла на завідоме порушення всіх чинних норм законодавства. Справа Сергія Пашинського, за яку він перебуватиме до зими у СІЗО, вже призабута та добре відома. Нагадаю цю історію. Сталося це у новорічну ніч 16-го року на Київщині. Тоді народний депутат машиною повертався з дружиною з кіно і ледь не врізався в іншу машину, за кермом якої був звичайний український громадянин В'ячеслав Хімікус. Між чоловіками щинилася сварка. Потім, за словами Пашинського, Хімікус вдарив його пляшкою. Тоді нардеп прострелив суперникові ногу з нагородного пістолета. Зараз вже пройшло майже 3 роки. Він прийшов до себе. В нього залишилась така, він трохи прихрамує. На згадку від зустрічі з Сергієм Пашинським в нього залишились шрами на нозі від апарату Єлізарова, від 3 операцій, які він переніс, а також від пластини металичної, яка отримує кістку, що була роздроблена на 7 частин. Сам В'ячеслав Хімікус говорити журналістами не хоче, делегує до адвоката. Його справу спускали на гальмах, розслідували однобоко, а за рік закрили взагалі. Заяву В'ячеслава Хімікуса ніхто не розслідував взагалі. Його не запросили для проведення слідчого експерименту. За 3 роки жодного разу він не приймав участі в слідчому експерименті. Версію розслідували лише Пашинського. Кримінальне провадження забрала Генеральна прокуратура України, яка протягом всього часу модерувала його на користь народного депутата. По-перше, громадянин, який отримав кульове поранення, не був визнаний потерпілим. Вдумайтесь. Натомість В'ячеслав Хімікус проходив у справі як свідок. І от лише зараз це провадження реанімувало вже ДБР. В'ячеслава Хімікуса визнали потерпілим. Це поки що така основна процесуальна подія, яка вже відбулася після відновлення справи. І далі ми вже очікуємо на те, що все ж таки будуть проведені слідчі експерименти і допити по новій. Вони ще не проведені. Ще півроку тому в новину про ув'язнення Сергія Пашинського могли б і не повірити, кажуть експерти. Адже він був одним із найвпливовіших депутатів кількох скликань. Очолював парламентський комітет із питань національної безпеки. В коаліції БПП Народного фронту, при генеральному прокурорі, представнику БПП, при керівнику Нацполіції з Народного фронту, і при тому, що представник Народного фронту очолював оборонний комітет і був, здається, головою наглядової ради Укроборонпрому, да? То навряд чи йому загрожувало в силу політичних факторів, тобто взаємозв'язків, об'єктивно відповідальні. Хоча публічно Сергія Пашинського неодноразово звинувачували у корупції та зловживаннях. Та за ґратами він опинився через побутовий конфлікт за умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Я можу припустити, що ці кейси корупційні, де може мати до якого дотик Пашинський та його син, то вони будуть вже вдогонку до цієї побутової справи. Тому що цю побутову справу дуже легко було розслідувати. Одна людина вистрілила в іншу. Відкриваємо всі злочини, які називаються корупційні, зловживання, збитки, взятки, перевищення службових повноважень, завжди альтернативний запобіжний захід. Взяття під варту або застава в розмірі 2-5 і скільки 100 мільйонів гривень. Якби вони взяли Пашинського за корупційний злочин, знаєте, якби суспільство це сприйняло? Він би пішов туди, в той суд Печерський. І той суд його би відпустив під заставу. Він би зібрав заставу і вийшов. Що б сказало суспільство? О,
Знов те саме, що й було при Порошенку. Арешт Сергія Пашинського у соцмережах активно обговорюють і досі. Одні переконані, він заслуговує такого запобіжного заходу і радіють посадці. Закидають Пашинському і причетність до розкрадань в Укроборонпромі, і міномети «Молот», і погрози журналістам. Інші вбачають тут політичну складову. Мовляв, вистріл Пашинського був виправданим. Та й хімікус живий-здоровий, отож і справі кінець. Та насправді справа Пашинського лише починається. До речі, за нею пильно стежить і президент. І запевняє, жодним чином на слідство не тисне. Вийдуть на вулицю і запитайте, Пашинський це бандит чи ні? Запитайте у людей, у всіх. Я даю вам 100%, 100 людей запитаєте, 100 людей скаже так. Я ж не впливаю, ну і все. Є великий запит суспільства на справедливість, на те, щоб були покарані ті, хто підозрювались в корупційних злочинах. І, як ви пам'ятаєте, лозунгом Зеленського було, який був лозунг «Прийде весна, саджати будемо», так? І справа в тому, що вже пройшло, вже і весна пройшла, і літо пройшло, вже і осінь ось проходить, ну, а посадок ще немає. Зараз українців цікавлять передусім так звані посадки, які стосуються корупціонерів. Причому корупціонерів, імена яких лунали у гучних скандалах. А справа стрілка Пашинського – це лише своєрідний передвісник майбутнього судового маховика. Вона як перша ластівка. От їх обіцяно, що будуть притягати до відповідальності осіб, винних у кримінальних правопорушеннях. Наприклад, кейс Бурштиновий. Це Розенблат, Поляков. Ніхто не став народним депутатом. У них немає імунітету, їх можна притягати легко до... Вони не є спецсуб'єктами. Їх можна притягати легко до кримінальної відповідальності на загальних підставах. Ще один кейс. Я знаю, що Поживаго є. Розслідування, там, Державне бюро розслідувань. А ще понад десяток справ ДБР порушило і проти п'ятого президента Петра Порошенка. Однак їхній зміст поки що не коментують ні детективи, ні сам політик. Інна Томіна, Володимир Дєдов і Валентин Бєліч. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Давайте докладніше розберемося зі справою Пашинського та загалом у ситуації з посадками разом з нашою гостею Анною Маляр, найвідомішим українським юристом-кримінологом. Пані Анно, я, як завжди, радий вас бачити. Добрий вечір. Ну, дивіться, вечір. Захисники Пашинського кажуть, що він лише оборонявся, що це був самозахист. З вашого досвіду, як ви бачите, схоже це на самозахист? Вся та історія зі стріляниною. Я володію інформацією так само, як всі наші глядачі, лише з відкритих джерел. А тому можна, головне, що це розібратися в тому, як же насправді відбувалися ці події. І ключове запитання, хто з них перший почав застосовувати силу. Чи Пашинський дістав зброю, чи хімікус все-таки дістав цю бутилку. І станом на сьогодні слідство все-таки встановило, що Пашинський виходив з машини вже з пістолетом, готуючи зброю до вистрілу. Більше того, якщо ми просто змоделюємо з вами ситуацію, що Пашинський виходив отак, нічого не тримав, нічого мирно сказав, я перепрошую, пане господаре, але ви тут не там машину зупинили, то на таку реакцію бутилка не витягається і не розбивається. Значить, було щось таке, що примусило хімікуса діяти активно. І, відповідно, в цій ситуації треба встановити, хто ж з них нападав, а хто оборонявся. В зв'язку з тим, що відновили провадження, це означає, що слідство сумнівається в тому, що оборонявся саме Пашинський. Зрозуміло. А чи має справа Пашинського шанс на те, що буде обвинувальний вирок? Чи, знаєте, як у нас народі говорять, в Україні багаті не сидять? Це так і є. І я песиміст абсолютний у цій ситуації. І для мене буде величезним сюрпризом і приємністю, якщо буде доведена, скажімо, вина, бо ми не можемо зараз називати людину злочинцем, ми не знаємо, це суд. Зрозуміло. Але якщо суд підтвердить те, що встановить слідство, бо в нас буває дуже часто так, слідство встановило, а суд, да, це ключова інстанція, яка приймає рішення, потім розбиває абсолютно це обвинувачення, ну от згадайте Насірова. Тому в нашій країні в тюрмах сидять тільки бідні люди. І чим гучніша справа, тим вищі грошові ставки за вирішення цієї справи. Тому я дуже хочу вірити, що тут буде не так. Ось вся нехитра юридична арифметика, зрозуміло. Ну, але все ж таки, якщо гіпотетично уявити, що злочин буде доведений, Пашинський сідає за цей постріл, мене тут тоді цікавить таке питання. А що буде чекати на тих слідчих і прокурорів, які затягували процес, а потім ще й намагалися перевалити вину, провину на хімік? А вони будуть відповідати? Тут цілий лабіринт був. Двічі цю справу закривали за відсутністю складу злочину у діях і хімікуса, і Пашинського. Потім відкривали це провадження. До речі, від хімікуса є скарга в Європейському суді з прав людини.
Там теж ще буде рішення дуже цікаве, і Україна ще буде йому платити гроші. Питання. Ті люди, які закрили справу і поставили свій підпис під тим, що немає складу злочину, ні у Дієхпашинська, ні у Хімікоса, вони ж продовжують зараз працювати? Питання, вони це зробили, тому що вони некомпетентні? Тоді чому вони там досі працюють? Або, добре, вони компетентні, але це була вказівка зверху. То вони зараз що, теж виконують вказівки зверху? Є ще третій варіант, вони теж могли заробити на цьому. Або третя корупційна складова. Тому в цій ситуації відповіді повинні бути не тільки щодо дій Хімікуса і Пашинського, а щодо дій всіх тих слідчих ГПУ, бо це саме ГПУ робила, які зволікали це розслідування, і які вважають, що там немає складу злочину. Зараз дуже багато експертів, та й просто серед громадськості дуже часто звучить питання, а чи за те, що треба, саджають Пашинського. Тут я процитую один із ваших постів, я ваш читач постійний, ви це знаєте, 7 числа ви написали ось таке у Фейсбуку. Коли є сенс в тюрмі ховатись від тюрми? В історії кримінального світу є приклади, коли заради відводу уваги слідства від вчинених більш тяжких злочинів особа зізнавалась у вчиненні менш тяжкого і чесно відбувала покарання. У мене по Пашинському все. По скриптам слідство теж може використовувати подібну тактику. Так, тобто це не обов'язково такий хитрий задум самого підозрюваного. Слідство так само може згодовувати суспільство нібито притягнення до відповідальності, ну, за якусь таку зрозумілу річ, але дрібну, порівняно, скажімо, з розкраданнями державного бюджету, з якимись серйозними оборудками, з якимись там рейдерськими захопленнями. І таку тактику виключати не можна. Тому, як то кажуть, ну, дійсно, розслідуючи більш гучні справи, там же ж нитки можуть потягнутися і до інших кабінетів, і до інших представників влади. Зазвичай. Чому у нас багаті високопосадовці не сидять, щоб наші глядачі зрозуміли? Тому що, якщо вони і вчиняють злочини, то не самостійно, а в групі осіб, або це цілий режим. Тому всі ці люди просто не допустять, щоб їх співучасник знаходився в тюрмі. Кругова порука, так скажімо. Аню, як ви вважаєте, Пашинський, перша ластівка за ґратами при цьому режимі? Чи будуть іще посадки? Ну, у нас є ще Гримчак, і там вже заглохло, немає ніяких новин по тому кримінальному провадженню, тому Пашинський вже другий. Але вишукують, мені здається, найслабкіші ланки зараз, тому що все-таки обіцянка не цесянка, і повинні все-таки хтось повинен нести відповідальність. Але висмикувати людей із системи, в якій вчинялись злочини, практично неможливо, бо система їх не здасть. Є глибинна держава, як то кажуть. І якщо верхівка змінюється, то ці всі люди, які нижче працюють, вони там само в тій же системі, вони просто не будуть здавати своїх співучасників. Зрозуміло. Дякую вам, як завжди, цікаву розмову. Анна Маляр, український дуже відомий юрист-кримінолог, відповідала на мої питання. А ми з вами продовжуємо подробиці тижня. І ось про що поговоримо далі. Боротьба із тарифним ярмом. Чи можна зекономити на комуналці і не замерзнути? МОЗ зволікає, пацієнти вмирають. Чому і цього року люди протестують біля міністерства? І хто знову блокує лікування важкохворих? Ніби війни не досить. Додалося ще й політичне протистояння. У Золотому на Луганщині ситуація залишається напруженою. До розведення військ на цій ділянці фронту – точно не готові. Тему продовжить Руслан Смещук. Фронтове селище Золоте, шахтарське містечко на Луганщині, яке вже кілька тижнів у лідерах новин. Саме тут має відбутися наступний етап розведення сил. Ми – останній блокпост! Ми – останній блокпост! Золоте – це агломерація невеликих шахтарських селищ під номерами 1, 2, 3 і 4. Над усіма майоріє український прапор, а от Золоте 5 уже під контролем бойовиків. Розведення військ та запуск пункту пропуску через лінію розмежування тут заплановані ще з 2016 року. Проте пункт пропуску так і не працює. Зараз, коли дійшло до розведення сил, почалося політичне протистояння. У справу втрутилися ветерани війни на Донбасі та українські націоналісти. Тож зараз Золоте зустрічає бронемашинами спецпідрозділів та поліцейськими кордонами на вулицях. У повітрі напруга, силовики чемні, але мовчазні. Ми вам не можемо нічого розповісти. Якщо ви хочете щось дізнати, можете звернутися до прес-центру ГУНП, там вам нададуть усі відповіді. Майже щодня цього тижня ветерани та активісти Національного корпусу АЗОВ проводять пікети та акції протесту. Після Золотого вони планують відведення по всій лінії фронту.
І тут уже не можна буде говорити про те, що це якась Катеринівка, це якесь Золоте 4, це не так важливо. Це всього-навсього декілька сотень людей. Це буде трагедія десятків тисяч людей і зрада подвигів сотень тисяч, які цю землю відвоювали. Навіть до стрілянини дійшло. В середу під час спроби активістів потрапити у Золоте на одному із блокпостів стався конфлікт. Відбулася словесна перепалка, внаслідок якої якийсь там один неадекватний представник правоохоронного органу почав стріляти в повітря. До речі, там чудово це видно на відеозаписах. Його самі правоохоронці почали звідти забирати. Зараз у Золотому мешкають близько 3 тисяч людей. Їхнє ставлення до розведення неоднозначне. Більшість із тих, з ким ми спілкувалися, за. Хай та може вайні йдуть до своїх жін та своїх сімей. Дай Бог, щоб тільки не стріляли. І все, і мір був. Нам нужен мир. Але є чимало й тих, хто категорично проти. Це люди, які з 14-го року підтримували українську армію та українську владу. І тепер вони просто бояться помсти окупантів. Я туди біжав. Жив опять здесь. Я родился вообще в Лисичанске. Жив здесь, на Солнечном. Потому что я против отвода войск. Выход один. Или вперед, или огораживаться, оградить от них. Все. Но я против отвода войск. Мне очень сильно угрожали, начитаю, в 14 году сепаратисты. Они меня расстрелять обещали, и на ремни порезать, так далее и тому подобное. Ну вот представляете, что будет дальше. Тут таких тоже много людей, как я. Просто люди боятся сказать это. Аби заспокоїти людей, зняти напругу, в Золоте цього тижня прилітають міністр оборони та командувач операції об'єднаних сил. Запевняють, із Золотого українські армійці не вийдуть. Ні Золотого 1, 2, 3 і 4, які ми контролюємо, підрозділи Збройних сил виходити не будуть. Це залишається на тих же позиціях, як є. Ця ділянка вона не чіпляє своїми площею межі населених пунктів Золоте, 4 в тому числі. Проте активісти й надалі залишаються у фронтовому містечку. І схоже, що події в Золотому набиратимуть обертів. Туди вже стягуються ветерани Донеччини. В 14-15-му я боронив якраз оце селище, що в мене за спиною зараз, Піски. За останніх новин воно попадає під розведене військо. Ми будемо лягати на дорогу. Ми перекриємо автівками дорогу. Як в 14-му сюди сєпари не давали заходити українській армії, так ми не дамо вийти звідси української армії. Не може бути відведення військ по своїй землі. Довели ту інформацію міністру ветеранів, да, що у нас в зв'язку з цим люди бояться сім'ї, бояться ті, хто проливав кров. Да, і от в случае активних бойових дій, ми розуміємо, що наші сім'ї і ми в огромній групі ризика. Про цю ситуацію напередодні говорив на прес-конференції Зеленський. Обіцяв зустріч із ветеранами та діалог. А поки боротьба за розведення йде одразу на кількох фронтах. На політичному та інформаційному. У Золоте приїхали художники стріт-арту. Ці хлопці з Харкова вирішили прикрасити буремне містечко ось такими муралами. Ми хочемо тим самим показать то, что земля Донбасса является частью Украины. И у каждого делает то, что умеет. Кто-то воюет в этих окопах, а мы будем рисовать. З Луганської та Донецької області Руслан Смещук, Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін та Ігор Щепець. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Що далі робитимуть ветерани і активісти в Золотому, та як довго готові там бути? Ось ці запитання ми поставили Андрію Білецькому, лідерові Нацкорпусу. Ось його відповідь. Що стосується, як довго, от рівно до того моменту, коли або зникне небезпека, що буде розведення, або якщо таке розведення відбудеться, то до того часу, поки туди не повернеться українська армія. От до того часу будуть знаходитися. Зараз є велика кількість анкет заповнена, в інтернеті заповнена велика кількість анкет ветеранів і волонтерів, які готові туди їхати, тому є великий ресурс людей, які можуть ротуватися там, нема абсолютно проблем з тим, щоб перебувати. Тиждень людина взяла там відпустку,
поїхала, побула, потім її замінили інші люди, інша команда, і от так будемо готуватися. З цим жодних проблем немає, стільки, скільки буде треба, стільки будуть залишатися. Що стосується того, що робити, якщо буде розведення, залишатися, підтримувати порядок, допомагати людям. Якщо туди сунуть, а вони обов'язково сунуть терористи, ну, що робити? Захищатися, так як треба виконувати конституційний обов'язок по збереженню територіальної, він лежить на кожному громадянину України, по збереженню територіальної цілісності країни, по безпеці людей. Ситуацію на фронті і, зокрема, в Золотому на Луганщині прокоментував сьогодні також Юрій Бойко. Ось що він сказав. Я бачу, що йде шалений супротив з боку залишків партії війни, націоналістів, які залишились поза парламентом, з того, щоб заблокувати мирний процес. І це дуже погано для країни, тому що вся країна, люди хочуть миру, люди хочуть припинення війни. А от це намагання заблокувати цей процес, це погіршує імідж нашої країни. У нас вбивають людей, у нас немає шляху вперед як країни, доки не буде завершений цей конфлікт. І наша позиція тут однозначна. Ми підтримуємо Мінські угоди, ми підтримуємо шлях до миру, ми підтримуємо розведення військ, ми підтримуємо проведення виборів на тих територіях. Тобто це весь процес, політичний процес, який був заблокований минулою владою, а сьогодні вони намагаються заблокувати і процес, який сьогодні пішов, спочатку обміну полоненими, спочатку того, що було підписано в Мінську домовленості, продовження так званого форма Штайнмайєра, яка насправді і була в Мінських домовленостях. Тобто весь цей процес намагається заблокувати. І це дуже погано. Ми категорично проти цього. Ми будемо підтримувати зусилля президента до миру і вважаю, що так повинна бути відповідальна політика. Знову тарифи. Здавалося б, ця тема вже точно мала б утратити актуальність. Зважаючи на передвиборчі обіцянки знизити цифри в платіжках, та й цієї осені в новинах те саме, що й минулої, та й позаминулої. У багатьох регіонах готуються до підвищення. Таку інформацію спростував особисто прем'єр-міністр. Стверджує, що немає жодних підстав збільшувати розмір оплати. Хоча і не каже, коли ж зменшуватимуть. Ну, а люди, що люди? Вони готуються до зими, так як звикли. Економлять кожну гривню. Тож, як можна заощадити на комірному, питала Олена Зоріна. Як зекономити і не замерзнути? Зима близько, а з нею і опалювальний сезон. Але теплі батареї можуть спустошити гаманці українців. Не включайте світ, реже смотрите, там не грейте чайник чаще. Поради бувалих і експертів. Лягати спати, обнімаючи пластикові пляшки з гарячою водою, це не те, що я хотів би радити. То що ж робити, аби зменшити цифри у платіжках і при цьому не вдягатися, наче капуста, у власній оселі? Можна замінити вікна, можна поставити там терморегулятори. Але значної економії від 35 до 70% можна досягнути тільки коли це робити спільно. Для цього будинку перший крок потрібно створити ОСББ. Місто Дніпро – будинок, якому можна позаздрити в опалювальний сезон. У них система сама регулює температуру у трубах. Все залежить від погоди. Тут встановлений індивідуальний тепловий пункт. Оце трьохходовий кран, ну, це саме дорога частина цієї системи. Тобто зайшло тепло, пішло в будинок. Насоси його там крутять. Але оця штука розуміє, що, наприклад, ну, їй там дає система команди, що нам не потрібно стільки тепла, вона закриває, починає забирати тепло з обратної мережі. Керувати усім цим можна навіть за допомогою мобілки. Ми зараз бачимо температуру повітря на вулиці, температура теплоносія, ну, його немає, ну, і виключені насоси. Я звідси можу там керувати всею системою опалення. Звісно, це задоволення не з дешевих. Уся система обійшлася приблизно у 300 тисяч гривень. Та воно того варте, кажуть мешканці, переконалися минулої зими. Ніна Янченко живе в однокімнатній квартирі на 37 квадратів. Жінка каже, економія відчутна.
1200-1100 була оплата. Прошлий отопительний сезон більше 900-950 – це був максимум. Зменшити цифри у платіжках не лише у себе, а й у сусіда. Мешканці однієї зі столичних багатоповерхівок підійшли до процесу економії радикально. Аби менше платити за гарячу воду і опалення, навіть сонячні панелі встановили. Альтернативне опалення і гаряча вода, звісно, за геть іншими цінами, аніж у монополістів. Ось про що вони мріють. Старі будинки платять набагато більше. Тому що ми в минулому році, я не знаю, дві там платили, то вони платили за меншу площу, платили по 3 тисячі. Я думаю, що в майбутньому у нас буде будинок, ми взагалі не будемо платити ні за що, буде на самоокупаємость. Економію на комуналці тут почали кілька років тому, щойно створили ОСББ. І тепер жартують, простіше перелічити, чого тут немає, аніж що вже встановлено задля енергозберігання. Установлен тепловой насос для удешевления горячей воды. Установлены тепловые баки, которые будут использоваться для альтернативного отопления. Начата установка сонячної електростанції. Буде також несколько вітряків установлено. Але починали, як у тій казці про рукавичку з вікон і дверей. Ми замінили окна в містах общого пользування і двері на енергозберігаючі. Далі електрика. Отак, в містах общого пользування ми економимо світ. Утеплили будинок, йому 15 років, а в підвалі – труби. На них шили спеціальні термочохли. Тепер все тепло, яке залишилось в підвалі, уходить наверх к людям. Відтак не гріють ані підвали, ані вулицю, бо одним із перших в Україні ще й встановили лічильники на кожен радіатор. У будинку, як і в будь-якій старій хрущівці, вертикальна розводка. Установлены распределители тепла. Они считают тепло, которое дает батарея, тепло, которое в комнате. Важно также, чтобы стояли регуляторы, которыми люди могут контролировать свое потребление тепла. И взялися оздоблювати дах. На этих конструкциях будут установлены солнечные батареи, будут давать электроэнергию для экономии на потребление горячей воды. Усі ці новації – це мільйони гривень, але в будинку здогадалися, де їх взяти. Мы участвовали в программе энергоэффективности. 70% мероприятий нам оплачивает государство. Решта включена в плату за комірне, и вона аж ніяк не захмарна. Если в обычном доме, который обслуживает ЖЭК, либо обслуживающая компания, платежки идут 7,60-7,80, у нас на данный момент со всеми фондами и обслуживанием дома и придомовой территории 7,99. Прибудкова територія, ми платимо 700 гривень. Опалення в минулому році, ну я не думаю, що так багато. Тобто там 1200 було, ну, з двохкімнатна квартира, там 1100, ну, залежно від місця, і 700 гривень було. Економить будинок, економлять мешканці, а відтак і копійка, гривню та ще не одну береже. Коли утеплили дом, платежі за тепло, то вони уменьшились порядку десь в 2 рази. У мене там автоматизація повна, тобто вийшов, світ виключив, зайшов, включився. Але що робити, якщо на ОСББ сусіди не погоджуються і будинок старий? Чи можна економити в окремо взятій оселі? Перш за все, варто розібратися з радіаторами. Батареї можуть бути старі, бути забиті якимись нашаруваннями. Необхідно їх чистити для того, щоб підвищити рівень теплопередачі конкретної батареї. І якщо між батареєю та конкретною стіною встановити певний захисний екран з полістиролу, фольги. Можна зменшити втрати цього тепла. Далі утеплити вікна та двері, а за можливості ще й стіни, і почати контролювати споживання. Якщо немає лічильника, не можна сказати, скільки ти споживаєш. Але краще економію все ж починати гуртом, бо відмовитися від централізованого опалення в окремо взятій квартирі – річ можлива, але заскладна і може розтягнутися на роки. Необхідно звернутися в спеціально створену, зараз вони мають створюватись на рівні органів місцевого самоврядування, уповноважені комісії. Але якщо звертаються співвласники, споживачі, в тому багатоквартирному будинку, де поки що 50% не відключені від централізованого опалення, то необхідне рішення загальних зборів. А ще варто зачекати, бо в розпал опалювального сезону це ніхто не зробить. Заміняти централізоване опалення електрикою можна, але це теж не вихід. Бо хто знає, що з комунальних платежів подорожчає наступним. Олена Зоріна, Олена Мендалюк, Оксана Сергієнко, Євгеній Камінський, Іван Біленко і Вадим Свиридонов. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».
І про тарифи, і про політичні підсумки тижня ми поговоримо з нашими гостями. З хвилини на хвилину до нас приєднається Альона Шкрум, народний депутат від Батьківщини. А поки ми почнемо розмову з Микитою Потураєвим, депутатом від «Слуги народу», політтехнологом, який опікувався цьогорічними виборами. Пане Микито, я радий вас привітати. Дякую, що прийшли. Добрий вечір. Ну, давайте з тарифів і почнемо з теми сюжету. Що з ними буде? Уряд уже пообіцяв, що їх не будуть підвищувати. Це безумовно, напевно, непогано. Але з огляду на те, що вся передвиборча кампанія, дві кампанії, будувалися на тому, що їх будуть знижувати, цього навряд чи достатньо для нашого населення. Ну, це, по-перше, не зовсім стосується нашої політичної сили або президента України, тому що лозунги про зниження тарифів, вони були в центрі кампанії зовсім не у нас. Ми завжди казали про те, що проблема не в тому, що у нас за високі тарифи, проблема в тому, що у нас за низькі доходи людей. І в першу чергу треба працювати і концентруватися на тому, щоб люди більше заробляли, щоб насправді навіть ті, хто вже не може заробляти, пенсіонери, щоб пенсії зростали. Та, значить, а все це може відбуватися лише завдяки зростанню економіки. Але президент дуже жорстко і чітко сказав, що наша мета полягає в тому і звичайно, завдання уряду полягає в тому, щоб тарифи в структурі виплат або людини, або домогосподарства не перевищували 15%. Тому що коли вони сягають 50 чи навіть більше відсотків, це неприпустима ситуація. І він, як ви пам'ятаєте, вчора під час марафону сказав, що якщо тарифи будуть зростати відносно доходів населення, то уряд буде за це відповідати. Пане Микито, ви мене поправте, якщо помиляюся, але все ж таки мені здається, що ось ця роз'яснювальна робота про 15, не більше 15%, що тарифи не мають зростати, що всі ці гасла з'явилися лише буквально кілька тижнів тому. А передвиборча кампанія все ж таки не будувалася на цих. Ну, я все ж таки один з авторів того, що ми казали під час виборчої кампанії. Я точно пам'ятаю, що ми проговорювали з кандидатом в президенти, що потім, значить, виписували в якості, значить, наших програмних заяв, або що потім, значить, ми прописували для нашої політичної партії. Знову таки, хочу ще раз наголосити. Адміністративне зниження тарифів нічого, крім корупції та занепаду української економіки, не дасть. А працювати треба над тим, щоб зростали доходи. І уряд вже запланував зростання прожиткового мінімуму, зростання зарплат, зростання пенсій. Тобто ця програма вже буде виконуватись, починаючи з наступного року. Що стосується можливого збільшення тарифів, то ми зробимо все для того, щоб воно не відбулось. Єдине, я не хочу брехати, наша партія відома тим, що ми ніколи не брешемо. Ми ж розуміємо, що якщо ціна на нафту стрибне за там $100, то це відобразиться на тарифах в Україні. Ну, зрозуміло. Пані Альоно, от ваша партія якраз і будувала свою кампанію на гаслах, що потрібно зменшувати тарифи, і це можна зробити. Чи бачите ви зараз такі можливості, щоб тарифи не те, щоб не підвищувалися, ну, а хоча б трошки знизилися? І, можливо, ви можете порадити партії влади цей механізм? Ну, по-перше, доброго вечора. Доброго вечора. По-друге, дійсно, ми не просто можемо порадити і готові допомогти абсолютно от прямо зараз і вже вчора, насправді. А ми подали законопроект до Верховної Ради. Ми обіцяли 8 законопроектів до виборів. Ми подали ці 8 законопроектів, зараз подали ще 2, в тому числі про те, що український газ має бути відданий на потреби українського населення. Українського газу вистачає на сьогодні для того, щоб задовільнити потреби населення. Це означає, що автоматично формула може бути переглянута. Питання не в тому, що тарифи зависокі, вони зависокі. Питання в тому, що вони формуються непрозоро. До сих пір вони формуються непрозоро, до сих пір там є корупційна складова, і цю корупційну складову треба вивертати. І я точно знаю, що Юлія Володимирівна знає, як це робити, і тут ми абсолютно готові допомагати. Юлія Володимирівна передавала і пану Зеленському особисто ще на початку минулого місяця. А мені здається, зареєстрований вже в Верховній Раді? Цей законопроект зареєстрований. А буде він розглядатися, пане? Один з перших був зареєстрований фракцією Батьківщини. Пане Микита, він буде розглядатися? Чи це зараз питання до профільного комітету. Звичайно, тому що будь-який законопроект має пройти профільний комітет. Як пройде, так будемо дивитися. Я дуже сподіваюся. Ну, ви знаєте, про газ українського видобутку вже говорять, ну років, напевно, 20. Да? І завжди. Всі політичні партії, коли йдуть до влади, вони обіцяють, приходять до влади, вони забувають про те, що можна опалювати газом власного видобутку. Як ви вважаєте, ну тільки чесно, покладучи руку на серце, це політична спекуляція чи реальний механізм? Ну, по-перше, так було. Колеги, так було. У нас були
були періоди, в тому числі за прем'єрства Юлії Володимирівни, коли віддавався український газ на потреби населення. Спекуляція була в тому, що компанії, які не для потреб населення купували дешевий газ, а потім його перепродавали дорого. Це треба виходить, що ви зараз владу звинувачуєте в тому, що ця влада теж не хоче використовувати український газ. Пане Микит. Ця влада не хоче робити прозорими ці тарифи. Ми будемо ви зробите тарифи прозорими? Тарифи настільки прозорі, наскільки вже можуть бути, тому що вони формуються з ринку. Є ринок, який формує ціну. Немає ринку, пане, немає ринку. Ринок – це коли ви можете обрати одну або іншу компанію. От в Великобританії, наприклад, де я навчалася, ринок є. Я можу обрати компанію-постачальника. У нас монополія, у нас немає ринку. Давайте зразу робити ринок, але правильно цивілізовано. Альона, ви знаєте, що зараз і НАК «Нафтогаз» вже починає трансформації, які від нас очікують наші західні партнери, які, до речі, нам потрібні для закупівлі газу. Так що ринок складається. Я хочу нагадати, що скільки було лякалок, вибачте, коли починав працювати ринок електроенергії, що тарифи зростуть, будуть взагалі непідйомні і так далі. Однак ринок запрацював, хоча не все було дійсно готово, навіть ми пропонували відкласти трохи, ринок запрацював. Ми бачимо, що ніякого збільшення ціни на електрику не відбулося, а ціна ринкова, прозора, ось вона. На столі друзі, одну фразу я скажу. Дивіться, чому дуже важливо, щоб громадяни не переплачували за ці корумповані тарифи, щоб вони не віддавали там 15, 20, 30%. Тому що якщо люди віддають все на комунальне господарство, там на комунальні тарифи, і у них не залишається грошей інвестувати в економіку, економіка падає. Нам треба чому треба давати субсидії, щоб у людей з'являлися ці гроші фізично, не зменшувати субсидії, а збільшувати, на жаль, тому що ці гроші вони інвестують в українську продукцію, в українські там товари, в українську промисловість, купляють, економіка починає працювати як колесо. І нам з вами треба почати ж так зробити, щоб економіка запрацювала. Ось Альона, і все. Я можу вам, ну ви ж знаєте мене особисто, і можу вам точно сказати від нашої партії, що ми, звичайно, подивимось на ваші пропозиції. Якщо вони реалістичні, а ми віримо, що вони реалістичні, тому що ви всі фахівці, якщо вони дозволять нам економічно без втрат для економіки робити зниження, будемо це робити. До речі, про субсидії буквально два слова. У вас був чудовий сюжет. На жаль, Альона трохи запізнювалась, пропустила. Я з інтересом подивився. Це теж одне з стратегічних напрямків. Теплі кредити, розширення таких програм з енергозбереження, щоб люди могли отримувати гроші і впроваджувати у себе на рівні квартири, вдома і так далі. Сучасні технології з енергозбереження, енергоефективності і так далі. І, звичайно, субсидії – це дієвий механізм, ніхто його скорочувати не буде. Це те, що зрозуміло. Єдине, що я можу підсумувати, ми з вами продовжимо через кілька хвилин, але от поки цей блок підсумовуючи, я можу вам сказати, що і вам дуже потрібно дуже багато думати про тарифи на наступний опалювальний сезон, і не тільки, тому що все ж таки ви, як політехнолог, не дасте мені збрехати, вдарить це і по партії влади, і по президенту, навіть не підвищення, але вдарить це, Альона, і по тим фракціям, які є у парламенті. Так що працюйте ретельніше над цим питанням. Далі ми проговоримо про Київ, який вже давно вимагає від Верховної Ради ухвалити новий закон про столицю. Цей документ справді на часі, бо законна схема роботи міської влади явно застаріла. Але коли депутати нарешті дійшли до розгляду законопроєктів, у Києві не зраділи. Кажуть навіть, що центральна влада хоче встановити повний контроль над найбагатшим містом України. МОЗ зволікає, пацієнти вмирають. Чому і цього року люди протестують біля міністерства? І хто знову блокує лікування важкохворих? Діджиталізація на папері. Чому, попри курс держави на боротьбу з бюрократією, достукатися до чиновника досі непросто? Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. Київ уже давно вимагає від Верховної Ради ухвалити новий закон про столицю. Цей документ справді на часі, бо законна схема роботи міської влади явно застаріла. Але коли депутати нарешті дійшли до розгляду законопроєктів у Києві, не дуже і зраділи. Зараз є кілька варіантів, один із них уже ухвалили в першому читанні. Проаналізуємо його. Конституційний чи юридично непрофесійний? Потрібний чи небезпечний? Що містить законопроект про столицю авторства Олександра Ткаченка, через який тривають запеклі суперечки? Отже, по пунктах. Структуру влади у столиці хочуть докорінно перебудувати. Посади голови міської адміністрації та мера розділять. Зараз ці повноваження об'єднані. Міського голову і надалі обиратимуть кияни, а голову КМДА призначатимуть із Банкової. Точніше, уже не голову КМДА, а префекта.
оскільки Держміськадміністрація має зникнути, а замість неї з'являться префектура та магістрат. Префектура матиме наглядові функції. Там стежитимуть за виконанням бюджету та законністю рішень органів міської влади. А ще й зможуть ці рішення скасовувати. Тобто фактично реальна влада переходить до префекта. Що ж робитиме мер? Його повноваження значно звузять. Він контролюватиме магістрат – новий орган виконавчої влади. Саме до нього перейде більшість прав теперішньої КМДА. Керівників магістрату призначатиме міський голова. А ще він і надалі керуватиме Київрадою. До слова, у ній теж планують зміни. Кількість депутатів мають скоротити зі 120 до 80. Обирати їх хочуть за партійними списками. Окрім того, у столиці воліють повернути райради по 20 депутатів у кожному районі. Їх обиратимуть за мажоритаркою, але й від партій. Ще одна новація. Замість центрів надання адмінпослуг з'являться ратуші. Там, окрім чиновників, киян прийматимуть і районні депутати. Усі ці новації, запропоновані паном Ткаченком, ще мають пройти друге читання і запрацювати після виборів у столиці. Та от коли ті відбудуться, наступного року чи достроково, цього ще невідомо. Продовжуємо розмову з нашими гостями. Нагадаю, на мої питання відповідають Альона Шкрум, народна депутатка від «Батьківщини», та Микита Потураєв, депутат від «Слуги народу», політтехнолог. Пане Микито, так що буде з законом про столицю, коли можуть ухвалити остаточний варіант, та варто готуватися до виборів у Києві цього року чи ні? Я відверто скажу, що я належу до тієї групи у нас в фракції, яка вважає, що цього року це було б надто швидко. Я взагалі вважаю, що варто проводити вибори по всій країні раніше, ніж восени наступного року. Але після того, як ми запровадимо черговий етап децентралізації, і для цього нормативна база вже майже готова. Цим опікується комітет, де працює мій колега і товариш близький Олександр Корнієнко, перший заступник голови фракції. Він якраз дав з цього приводу декілька докладних інтерв'ю. Подивимось, це в будь-якому випадку буде рішення фракції. А наскільки багато в вашій фракції депутатів, які дотримуються вашої точки зору? Ми не рахували поки що. Ще буде дискусія. Ще буде дискусія, тому що на столі, як то кажуть, мають лежати всі проекти. Не лише, підкреслюю, закон про столицю. На столі має лежати закон про столицю, поруч з ним дорожня карта по децентралізації, і тоді подивимось все в комплексі і фракцію. Пані Альоно, у «Батьківщини» є зауваження до закону про столицю, і чи готуєтеся ви вже про всяк випадок до виборів? У Києві, зокрема. Про всяк випадок ми не готуємося до виборів. Зауваження у нас величезні, ми не голосували цей закон про столицю. В двох словах, що трапилося. Да? У Києва забрали місцеве самоврядування, забрав його Янукович, забрав повноваження обраного мера, забрав райради, скасував взагалі райради, хоча у нас в одному районі міста Києва проживає більше людей, ніж в деяких європейських країнах ЄС, наприклад, в Ісландії. Да? Тому, що треба було зробити? Треба було ще за 5 років, які пройшли, Петру Олексійовичу і пану Кличку повернути місцеве самоврядування, прийняти правильний закон про столицю. Вони цього не зробили, тепер вони от наступають на ці свої граблі, але насправді навіть зараз «Слуги народу», замість того, щоб повернути місцеве самоврядування, буквально закон там на 3 листочки можна було б написати і повернути і районні ради, і повноваження меру, на жаль, написали величезний закон, дуже поганої якості, це я як юрист можу сказати, саме тому я за нього не голосувала. Я думаю, що киянам не потрібні ні магістрати, ні ратуші, ні повноваження мера, які прописали мої колеги зі «Слуги народу», наприклад, підписувати міжнародні договори, неконституційні і дуже небезпечні ці повноваження. А киянам треба, щоб їм повернули можливість самим розпоряджатися фактично своїм життям, мати місцеве самоврядування, мати районні ради, зупиняти незаконні забудови в законний спосіб і таке інше. У вас була можливість усі ці зауваження донести до представників «Слуг народу»? Так, тут «Слуги була народу». Можливість. Ви дослухалися, ви це чуєте, чи ви все ж таки... Я, по-перше, був у відрядженні. По-друге, так, я був з колегами на виїзній сесії ОБСЄ. Я очолюю нашу парламентську делегацію там. По-друге, це комітет Альони, вона, звичайно, в цьому фахівець. Я з цікавістю слухаю зараз критику. Наскільки я дивився закон, там дійсно дуже багато новел.
ну, я б сказав, таких кардинальних просто новел. Але, знаєте, мене це не лякає, тому що, ну, по-перше, є час ще до другого читання. Бо, значить, є, я так розумію, що дискусія буде йти з приводу цього законопроекту. Отак, об'єктивно. Об'єктивно йде, чесно вам скажу. Чому на більшість не звертає уваги? Іде дискусія. Ми спілкуємося з паном Гуріним, наприклад, одним співавтором законопроекту. Я готую свої поправки, фракція готує велику кількість своїх поправок. Просто концептуально, я тут, до речі, погоджуюся зі своїм колегою, що ми не можемо змінювати правила для Києва, встановлювати префекти, робити окрему виборчу систему, окремі повноваження мера, окремі повноваження депутатів, ніж усіх інших містах України. Тобто я тут абсолютно погоджуюсь з вами, лише з вами не погоджується більшість частини нашого комітету чомусь. Давайте зробимо реформу децентралізації загальну і дамо всім префектам однакові повноваження, всім мерам однакові повноваження, і Київ не може обирати свого мера по іншій виборчій системі, ніж Дніпропетровського. Ну, єдине, що тішить в цьому питанні, що дискусія все ж таки є, і монобільшість все ж таки та прислухається до представників. Давайте не називайте нас монобільшістю. Ми просто партія. Ви самі себе так назвали, пане Микито. Я вибачаю, це не я придумав цей термін. Ви навіть гордилися довго цим терміном. Дуже коротко, 15 хвилин, коли ви вже вимкнете свій турборежим? Я думаю, що вже журналісти зі стажем втомлюються слідкувати за номерами з нього зради. Поступово виходимо, тому що у нас був пакет законопроєктів президентський, який президент позначив як невідкладний. Через це, звичайно, і власне питання турборежиму. Ну, ця тека постало. Вже закінчується? Вона вже закінчується, у нас вже пішли друге читання. Я думаю, що ми вже досить скоро, ще до Нового року, перейдемо у режим От тоді почнеться найцікавіше, коли ці закони нарешті почнуть працювати або не працювати, ой, буде нам що аналізувати. Поки я вам дякую, на моє питання відповідали Альона Шкрум, «Батьківщина», та Микита Потураєв, депутат від «Слуги народу». Дякую. Міністерство нове, проблеми старі. Держава знову не виконує своїх зобов'язань та залишає пацієнтів без необхідних ліків. Скільки ще люди мають протестувати, щоб чиновники просто нормально працювали? Відповідь шукали мої колеги. Тут бабочки з гусеницями. От це гусениця, от це бабочки. Це гусениця, от це бабочки. Діма з гордістю показує нам свої малюнки. Майже місяць 7-річний хлопчик прикутий до ліжка. Він не може навіть сидіти. Аби не нудьгувати, він навчився малювати, лежачи. А от тут от океан. Ні, не водос, і рибка. Цієї осені Діма пішов до першого класу. Мені бувало іноді, навіть один раз весело було. Але ходив до школи хлопчик лише 3 дні. Потім невдало впав на майданчику. Далі швидка, госпіталізація і діагноз – перелом шийки стегна. І біда в тому, що це вже не перший перелом у маленького Діми. Тут у тебе стояли спіці в ножки, коли на витяжки. У тебе ножка була, залишились сліди. Таких діток, як Діма, називають кришталевими. Невдалий рух чи поворот і одразу травма. Недосконалий остеогенез – так називається ця рідкісна генетична хвороба. У Тетяни з Дмитриком один діагноз на 2. У нас були і у Діми, і у мене переломи навіть в постелі. Якщо якось неправильно, ти сам на свою ногу навіть можеш сісти, надавити, може поламатися косточка. При падении с высоты собственного роста переломы тяжелые вот со смещением. Медики кажуть, ще принаймні місяць хлопчик має лежати. Стати на ногу зможе хіба через півроку. А щоб жити повноцінно, потрібне лікування. Дорогі ін'єкції що 3 місяці. І матері, і сину. Вот тут у нас то, що нам таке... Первые необходимости на сейчас нужны. Через 2 недели остеогенон, то, что препарат поддерживает. И через месяц нам нужно будет внутривенно вводить помидроновую кислоту. Это те, что дорогие медикаменты. А крім дорогих ліків, Дімі потрібні операції, аби крихкі кістки зміцнити спеціальними металевими стрижнями. Це коштує $12 000. Сума наче не захмарна, та для родини, в якій і мама має інвалідність, непідйомна. До того ж, держава не виконує своїх зобов'язань і не забезпечує медикаментами. Безкоштовно і тільки дитині виділяють лише препарати кальцію і вітамін Д. Тож заради сина Тетяна вийшла на мітинг під Міністерство охорони здоров'я. Онкохворі, люди з ВІЛ, пацієнти з орфанними недугами прийшли за шансом на життя, аби у МОЗ розблокувати закупівлю ліків. Держава не закуповує ліків для мого стану, розсіяного склерозу. І по всій Україні дуже багато людей, які страждають, і вони собі тихенько не мають можливості пожалітись.
вони жалюються в МОЗ. Їх відправляють на місцеві рівні. Мар'яна на мітингу в інвалідному візку. Вона хворіє з 14 років. Аби жити, їй потрібні дорогі ліки. Моя сім'я викручується і старається знайти гроші по 6 тисяч євро раз в півроку. Тобто 12 тисяч євро на рік. Без ліків я не зможу навіть сидіти. У кожного з цих людей своя складна історія. І найгірше, що на подібні акції пацієнти виходять регулярно. Минулої осені люди більше місяця ночували під міністерством, вимагаючи фінансування. Зараз ситуація така. Вже нове керівництво МОЗу вчасно не підписало відповідних документів. А відтак люди не отримали життєнеобхідних ліків. Государство закупило медикаменти. Навіть в більшому об'ємі, ніж планувалося. Государство, по суті, проконтрактувало, всі процеси пройшло. Но препарати не поступили в лікарню. У пацієнтській організації підрахували. Йдеться про ліки на загальну суму понад 1,5 мільярда гривень. Критична ситуація іменно в тому, що є люди, яким приймати препарати треба либо ежедневно, либо еженедельно, і цей цикл не зупинювати. Таких людей тисячі. У МОЗі на акцію важкохворих відреагували оперативно. Представник міністерства вийшов до мітингарів, а вже наступного дня пояснює ситуацію нам. Мовляв, потрібен був час на ревізію та формальності. Перше, міністерство мало провести всі юридичні формальності. Це мало бути по закону. Друга історія. Ми мали перевірити наявність цих ліків. Що вони фізично знаходились на складах. В необхідних дозуваннях, в необхідній кількості. Нам необхідно було перевірити їх термін зберігання. За словами радника міністра, препарати вже найближчим часом відправлять у лікарні по всій країні. Та є ще одна проблема – це забезпечення пацієнтів ліками. Якщо за кордоном влада бере на себе турботу про життя важких пацієнтів, то в Україні – ні. Безкоштовними препаратами хворих забезпечують хіба до повноліття. Далі кидають на призволяще. Олі Ткаченко 21 рік, тож держава вже не поширює на неї свою щедрість, хоча й повинна. У дівчини ювенільний ревматоїдний артрит. Аби ходити без болю, щомісяця їй потрібен препарат за 35 тисяч гривень. Непосильна сума для сім'ї. При цьому стан Олі погіршується. Із-за того, що у мене воспалення, так як я вже більше, ніж рік не отримую препарат, у мене почалося сильне воспалення, у мене є можливість потеряти 2 сустави. Правий коліний, лівий тазобедрений. І я в основному не передвигаюсь. Оля – заручник своєї хвороби і чиновницької байдужості. На вулицю дівчина виходить рідко і тільки з чиєюсь допомогою. Навіть банально мені до поліклініки пройтись від дому до поліклініки, ну там 10 хвилин свободним шагом. Ну, для мене це все одно тяжко. Аби бодай трохи допомогти Олі, ми передаємо документи, які підтверджують її історію хвороби, безпосередньо в МОЗ, щоб у дівчини з'явився шанс на державне фінансування. Ірина Розова, Наталія Шумакова, Максим Чеблін, Сергій Єрьоменко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Американська драма триває. Конгресмени допитують чиновників. Дональд Трамп у відповідь атакує своїх опонентів-демократів. Його твіттер – це вже повноцінна політична зброя. І майже кожна істотна дрібниця цієї драми пов'язана з Україною. Приміром, сьогодні в Конгресі має свідчити колишня посол США в Україні Марія Йованович. Але от чи завершиться вся ця історія імпічментом, шанси поки що примарні. Чому? Подивімося. Демократи зараз з усіх телеекранів запевняють, мовляв, імпічмент неминучий. Їхні заяви дуже нагадують твіти самого Трампа. Так само голосно та безапеляційно. Але є одне але. Після гучних слів не завжди будуть дії. Оскільки за всю історію Сполучених Штатів Нижня Палата Конгресу, Палата представників лише двічі голосувала за імпічмент. А Сенат жодного разу усунення президента від влади так і не затвердив. І приклади дуже показові. І перший раз був на самому початку історії країни. Кінець 19 століття. Ендрю Джонсон, чоловік, якого не обирали. Колишній кравець, який ніколи не вчився у школі, він зробив запаморочливу кар'єру. І отримав найвищу посаду автоматично після вбивства Лінкольна, в якого був віце-президентом. І після цього людину, як підмінили, постійні скандали з конгресменами. Ну, зовсім як зараз.
Джонсон так посварився із військовим міністром, що звільняв його кілька разів. Але Конгрес відновлював чиновника на посаді. І все це набридло законодавцям настільки, що вони почали процедуру усунення від влади. Палата представників віддала голоси за. Перший в історії США імпічмент. Здавалося б, все очевидно, але у Сенаті не вистачило одного голосу. І Джонсон, навіть попри ненависть конгресменів, так і залишився президентом. Після цього гучне слово «імпічмент» пролунало тільки в 70-х роках минулого століття. Річард Ніксон – 37-й президент і знаменитий вотергейтський скандал, коли за його наказом прослуховувався штаб конкурентів – демократів. Він до останнього намагався заручитися підтримкою конгресменів-однопартійців. Та коли оприлюднили запис розмов Ніксона про наміри перешкодити розслідуванню за допомогою ФБР та ЦРУ, від нього відвернулися навіть віддані прихильники. Оскільки імпічменту так і не було, Ніксон на випередження сам подав у відставку. Про історію імпічменту Білу Клінтону чули, мабуть, всі. І все через пікантні подробиці його роману із Монікою Лівінські. Коли скандал тільки розгорівся, президент все заперечував. І саме той факт, що він збрехав під присягою, а зовсім не зраду дружині, і визнали злочином. І все знов-таки до болі нагадувало сьогоднішню ситуацію. Тільки президент – демократ, а палату представників тоді контролювали республіканці. Вони більшістю голосів і затвердили імпічмент, але ось Сенат розділився майже 50 на 50. А для рішення були потрібні 2/3 голосів. Ну і зараз історія повторюється, те ж саме відбувається із Дональдом Трампом. Та добровільної відставки, як у Ніксона, точно не буде. Оголошення імпічменту в Нижній палаті, вірогідно, і швидше за все відбудеться. А от в Сенаті зовсім інша картина. Там більшість за республіканцями, і щоб переманити 20 сенаторів, потрібні факти серйозніші за Вотергейт. А ось що на противагу зробить сам Трамп, поки питання. У дні, коли Нижня палата усувала від влади Біла Клінтона, він дав наказ про початок військової операції в Іраку, і навряд чи це було збігом. Порада почати гучну спецоперацію для Клінтона спрацювала. Рейтинг схвалення президента миттєво зріс. Та й законодавці не захотіли міняти головнокомандувача за таких умов. І цей же військовий шлях теж залишається і в Трампа. І ворогів у США вистачає. От тільки ризик величезний. І тому президент поки вирішив ігнорувати парламентські слухання. І як саме це відбувається, в чому саме небезпека, дивіться просто зараз в моєму сюжеті. Слухання в Конгресі – найстрашніша зброя демократів. Публічні, коли за ними півсвіту стежить, жорсткі, бо питання геть неделікатні, та відповідальні, бо кожне слово може бути використане проти тебе. Розуміючи це, Білий Дім обрав цього тижня небачену досі стратегію захисту – взагалі не спілкуватися з конгресменами, не відповідати на запити, не надавати документів і, головне, і самим на слухання в Конгрес не ходити, й іншим чиновникам заборонити. Тож, чому ці засідання так лякають команду президента? І пересічні американці, які приїхали десь з глибинки, і сильні світу цього, політики, генерали, дипломати, всі вони в рівних умовах, коли Конгрес викликає. І всі мають прибути на слухання і зайти ось через ці двері. Виняток роблять хіба що для селебрітіс. Приміром, нещодавно сюди засновник Фейсбуку Марк Цукерберг на розмову приходив, і для нього відчинили інший вхід, де ще й охорону дали. А от Курту Волкеру довелося заходити як простому смертному. Хіба що двоє офіцерів поліції Капітолію пильнували за порядком, аби папараці не надто активно атакували колишнього спецпредставника з питань України. Рамка металошукача і все. Для того, щоб зайти в американський конгрес, жодних перепусток не потрібно. Так само люди з вулиці можуть і зайти на парламентські слухання. Засідання зазвичай відкриті, однак є винятки. Коли зараз заслуховують свідків у справі щодо імпічменту, здебільшого роблять це за зачиненими дверима, дбають про державну таємницю. Всі свідчення під присягою, тож сказати неправду – злочин. Тому в Конгрес іноді йдуть із тягарем на душі. Але і не прийти не можна, бо після запрошення отримаєш формальну повістку. Ще у далекому 1821 році Верховний суд країни раз і назавжди вирішив, Конгрес має право заарештувати або затримати будь-яку людину, яка не з'явилася на слуханнях. Останній такий випадок був у 1927-му, коли Конгрес доручив не повірити, поїхати у Чикаго одному зі своїх співробітників і затримати брата генерального прокурора, який не хотів з'являтися ось у тій залі і давати свідчення проти родича. З того самого часу ніхто більше не ризикує.
Зокрема, штраф за неповагу до Конгресу – до 10 тисяч доларів. Та головне, якщо ти уникаєш слухань, значить тобі є що приховувати. І тоді легко можна стати злочинцем в очах преси. Тож, аби зберегти добре ім'я та кар'єру, на конгресові слухання і прийшов той самий Курт Волкер. І навіть добровільно передав своє неофіційне листування із колегами-дипломатами щодо України, яке мав із Білом Тейлором у Києві та Гордоном Солландом у Брюсселі. Foreign Affairs Committee – комітет Палати представників у закордонних справах. Саме тут допитували Волкера, саме сюди запросила посла Йованович, саме тут хочуть бачити і самого Майка Помпео. І вже надіслали наполегливе запрошення. Віддати найближчого соратника на допит Дональд Трамп не може. Тому Білий Дім та Держдеп офіційною інструкцією закрили для своїх працівників вхід сюди. Довго ламали списи щодо фігуранта листування Волкера, посла США при ЄС Гордона Солдланда, чоловіка, який на прохання Трампа брав безпосередню участь у переговорах із командою Зеленського. Президент навіть твіт написав. Мовляв, може і хотів би, щоб посол виступив на слуханнях. Та це буде скомпрометована пародія на суд, де нікому не потрібна правда. І лише зараз із джерел в Конгресі стало відомо, посол все ж прийде 16 жовтня, аби хоч якось збалансувати заяви, які просто сьогодні має зробити його колега, колишній амбасадор у Києві Марія Йованович, яку за вказівкою президента США відкликали з України за підозрою у підігруванні демократам і діях проти Трампа. Зараз її шанс відігратися за всі образи. В кулуарах Конгресу кажуть, розраховують чимало почути від Йованович. Ну і ще один важливий момент. Згідно із правилами, Конгрес може допитувати, кого хоче, з якого хоче приводу, та ще й попросити докази. Тобто може вимагати ваші документи, ваше листування і навіть приватні СМС. Тому Білий Дім перестраховується і вмикає режим ігнору. І механізмів вплинути на адміністрацію у законодавців не так багато, бо майже століття вони просто не були потрібні. Тому зараз на капіталістському пагорбі і обговорюють крайній варіант. Ухвалити закон, яким заблокують фінансування президенту і уряду, допоки чиновники, що сидітимуть без зарплати, не почнуть співпрацювати. От тільки у випадку Трампа це може на рівні емоцій спрацювати йому в плюс, а країну втягнути ще у глибшу політичну кризу. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Про американську драму та можливі наслідки такої неприємної залученості України до політики у США поговоримо з Вадимом Карасьовим, політологом, який дуже добре розуміється на цій темі. Пане Вадиме, я, як завжди, радий вас вітати у цій студії. Ну що, ваш прогноз? Буде імпічмент Трампу? Не буде? І як довго взагалі буде все це тривати, вся ця історія, вся ця американська трагедія? Ну, до президентських виборів, так, і там вже результат покаже. Імпічмент, скоріше, ні, ніж да. Тому що в Сенаті республіканське більшість, а Сенат виносить рішення. Так? Це раз. Во-вторых, демократичної партії сьогодні все-таки нет єдиного лідера. В связи с скандалом Байден тоже выходит, по крайней мере, сейчас теряет рейтинги. И вообще у демократов нет своей внятной повестки. У них главная повестка – это импичмент Трампа. В то время, как у Трампа, есть своя, скажем так, социальная, экономическая и геополитическая адженда. Конец глобализации, да здравствует национализм и протекционизм. Что, в общем-то, в средних классах, так особенно в глубинке американской, пользуется спросом. Поэтому я даже думаю, что импичмента может он избежать, и есть шансы повторно выбрать. Да. Володимира Зеленського зараз постійно, майже на кожній зустрічі з пресою, питають саме про перемовини з американським президентом, про нашу залученість до американської політики. От ваша оцінка, чи правильно Зеленський реагує, чи не говорить він зайвого? Наскільки він обережний у своїх коментарях? Ну, мог наболтать лишнего, сказать лишнего, так? Хотя бы не сказал, что вот безукоризненное, скажем так, поведение. Но, тем не менее, по большому счету, пока не втянули в этот скандал, кроме вот этих распечаток телефонных разговоров, но они же не предназначены были для публики. По крайней мере, пока я так вижу, что маневрируем, так сказать, не хотим вот участвовать в этом внутриамериканском батле. Потому что, с одной стороны, выиграет Трамп, выиграть демократы вдруг тоже отношения испортятся. Но тут важно еще один момент учитывать. Неважно, кто выиграет, демократы или республиканцы, все равно Америка будет замыкаться в себе. Это тренд такой. И не лише від України, від Росії. Да, она из Европы уходит, кроме давления, кроме такой энергетики. Взагалі, ми зараз у наскільки токсичну історію вляпались, наскільки оце буде довгим ось цей шлейф. Ну, дивіться, зараз, наприклад, в Америці, в Україні немає американського посла, є тимчасово повірений у справах, і багато
багато хто говорить, що це через те, що провідні дипломати не хочуть просто братися за нашу країну. Як довго це може триватися? Ну, я думаю, що до президентських виборів в Америці це може продовжатися. Тим більше Вільям Тейлор, він був послом і достатньо опитний дипломат. Ну, ще один момент. Там же кризис в Госдепі. Зараз ми бачимо, які відставки йдуть, так? Тому що багатьох викликають на допроси, ну, не допроси, а на слушання в комісію. Многі замішані в якихось скандалах. Там теж зараз трудно знайти сьогодні хорошого посла для того, щоб, ну, сюди послати. Поэтому, думаю, пока Тейлор справится с этой задачей. Что касается токсичности, да, какой-то степени токсичности, мы неинтересны уже как какой-то стратегический, скажем так, субъект, так, как игрок в каких-то больших стратегических раскладах для Америки. Мы как раз им важны вот с этой точки зрения их предвыборных вещей и вот этих всех скандалов. И, конечно же, в связи с этим был смазан визит в Нью-Йорк. Не знаю, когда состоится визит в Вашингтон и что там говорить. Вот визит в Вашингтон, так? Наша новая команда, президент, они желают этого визита. Ну хорошо, если вдруг Трамп согласится на этот визит, в чем я сомневаюсь? О чем говорить сегодня до президентских выборов? И вообще сегодня Америка бросила Украину, так сбросила на Европу, на Францию, Германию. Вот нормандский формат есть. Ну и, как сказал Трамп на этой встрече, ну вашу проблему вы там решите как-то сами или с Путиным, ну, или в рамках нормандского формата. Если говорить про войну, то вы на эту тему так плавно перейшли. Да. Судячи из интервью Зеленского, схоже, что он щиро вірить, що йому вдасться припинити війну на Донбасі. Як ви вважаєте, наскільки це реально? Ну, желання в нього є таке, так? А який вихід у нього? У нього немає виходу. Йому треба або мир, тому що війна – це не його, во-первых, так? А во-вторых, його збирали не для війни. Продовжувати політику Порошенко не може, тому що він не дипломат. Порошенко мог продовжувати цю політику ні війни, ні міру, імітуючи, як би, желання реалізації Мінських соглашень. Придеться. І, звісно ж, придеться і ризикувати рейтингом, і як-то об'ясняти обществу. Ну, як? Тут алгоритм понятен. Это формула Штайнмайера, разведение войск, встреча в нормандском формате, обсуждение закона о выборах и амнистия, модальности их, и назначать выборы. Ну, щодо розведення військ, є же спротив всередині країни. Що зараз робити ситуації на Луганщині? Я маю на увазі про Золоте. Там тривають пікети, да? Без цього, якщо це не припинити, не може бути зустріч у нормандському форматі. Що тут робити, Зеленський? Ну, перед 14 октября, перед Покровом і Днем українського війська, це такі значимые, знаковые вещи, так, особенно для национал-патриотической части общества, это делать не надо сейчас, никаких силовых там разгонов и так далее. Но я понял, вот со вчерашней пресс вот этой марафона, пресс-марафона президента, они будут пытаться убеждать вот эту часть патриотическую для того, чтобы они поняли, что где можно пойти на уступки, где власть не будет идти на уступки, я думаю, что это правильно. Силовым путем сегодня невозможно просто этих ветеранов, молодые, сильные ветераны, ветераны войны, они тоже умеют, знают, что такое сила, что такое военное насилие. С ними надо именно надо объяснять, пояснять и так далее. Будем сподеваться, что будут найдены слова для правильной коммуникации, вся эта ситуация то складывается. Вадим Карасьов, политолог, відповідав на мои питання. Дякую вам, пане Вадиме. Достукатися до чиновника. Місія нездійсненна для мільйонів українців. Найнагальніші життєві проблеми бюрократи вправно присипають сотнями довідок, формулярів і інших непотрібних папірців. Службовці вигадали навіть таку собі науку, як справно відфутболювати громадян із кабінету в кабінет. Тож, як зробити чиновників доступнішими для простого громадянина? І чому одним зі способів перетворити бюрократа на людину є Фейсбук? Олена Зоряна нам зараз все розповість. Достукатися до чиновників або посадовців, щоб знайти правду. Чи це легке завдання? Нещодавно такий тест влаштував президент, аби перевірити, чи готові в Україні боротися з корупцією. Дорогі українці, я часто закликав вас взяти участь у якомусь челенджі або флешмобі. Зараз настав час для наймасштабнішого. Ось телефон. Це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні органи будуть реагувати та карати. І українці почали телефонувати. За лічені години гарячу лінію НАБУ зробили гарячою у буквальному сенсі. От тільки всі дзвінки були не за адресою. Скаржилися не на топ-корупцію, на відсутність гарячої води, високі тарифи і порепані тротуари. Це просто ще один спосіб швидше отримати реакцію на якісь свою думку чи позицію. Проте треба теж перед таким дзвінком розуміти, куди ти дзвониш. Чиновники нібито стають доступнішими, принаймні у віртуалі. Прем'єр навіть записав свій перший у житті відеоблог.
Привіт, друзі. Останні тижні були дуже насиченими. На вигляд це крок до відкритості. Та чи справді це робить політиків більш чутливими до людських проблем? І чи українцям від того легше долати бюрократичні тенета? Достукатися до чиновника нижчої ланки не так вже й просто. Спочатку треба зібрати стоси паперів, а далі можна просидіти кілька годин під кабінетом, щоб потрапити на особистий прийом. А можна спробувати додзвонитися, і, можливо, секретар передасть ваше прохання. А можна звернутися письмово та наскільки швидко дадуть відповідь, чи вирішать вашу проблему, не скаже ніхто. Оця бюрократія 3 роки. І стучимося, не знаю, куди. Лікар і колишній атовець Павло Боднарюк уже 3 роки намагається поставити свою доньку в чергу на трансплантацію. Його 15-річній Олександрі потрібна нова нирка. Був поставлений діагноз портальна гіпертензія, тампонче печінки, і пішло ускладнення на нирки. Ми вам перезвонимо. Це весь був відповідь державних мужів. А далі, як традиційно, треба один папірець накрити іншим. За рік така кіпа бумаг. Обстеження за обстеженням, а результату досі немає. Майже все лікування і діагностика власним коштом. Майже рік ми добивались до того, щоб добратись до мозку. Рік пройшов для того, щоб зібрати документи, і все одно не то. Ми в кредит. В банках біля 200 тисяч гривень. Павло не розуміє, чому подолати бюрократичні перепони, наче 9 кіл пекла пройти. Питань до чиновників на місцях, каже, немає. Проблема бюрократії була вже в більш вищих щаблях, це в Києві МОЗ. Бюрократія невиносима. Кожну бумажку просрочу, треба подати ще одну бумажку. Та чоловік і далі боротиметься, бо на кону життя його дитини і час грає проти. Мріє на клавішних щось навчитись, спробує, але в час, і вона не може, півдня вона лежить. Вона просто фізично не може встати. Вердикт мінських лікарів: треба спочатку видалити селезінку. Вартість операції – 7 тисяч доларів. І ще стільки ж потрібно на лікування. А відтак уже йти на пересадку. У родині таких грошей, звісно, немає. О, форма далеко не... Є нагороди і від міста, від Генерального штабу, за що, щоб захищати бюрократів. Хтось дзвонить у міністерство, хтось в міністерство шле листи, хтось записується на особистий прийом, хтось шукає громадські організації. Має бути одна точка, де можна прийти і покомунікувати. У Міністерстві охорони здоров'я визнають, на запитання людей донині майже ніхто не зважав. На сьогодні в МОЗ приходить 8 тисяч звернень, які фактично ніяк не аналізуються. Більшість з них насправді мали би бути виконані на рівні регіонів. Щоб посилити довіру до відомства, тут вирішили створити спеціальний офіс пацієнта. Можливо, тоді й проблему Павла Боднарюка з Чернівців вирішать швидше. Офіс пацієнта буде очолювати безпосередньо міністр. Зараз уже на електронні пошти відповідають, я вдячний прес-службі. А зараз уже листи не губляться у канцелярії. Армія чиновників в Україні за останні кілька років множиться. Кількість білих комірців збільшилася до понад 220 тисяч. Значна кількість чиновників там в 15-16 році була звільнена, але потім були знов набрані. Громадські активісти кажуть, найвідповідальніші новостворені відомства. Там зворотній зв'язок швидший. Та все залежить від запитань. Є такі випадки, коли відповідають і за 5 днів. Щодо особливо старих органів, то тут, на жаль, оця бюрократія, оця система відповіді, відписок 30 днів, вона залишилась. У практиці Катерини Будко був навіть випадок, коли довелося через суд витребувати в чиновників інформацію, яка і без того за кілька місяців все одно б стала відомою. Щоб дізнатися розмір заробітної плати, які отримали члени Вищої ради правосуддя, ми подали запит, на який вони не відповіли, і через це ми через суд вимагали і перемогли в кілька інстанцій, щоб вони надали цю відповідь.
Заплутати, ускладнити, затягнути – це гра, у яку чиновники досі бавляться з людьми. І щоб їх перемогти, треба вивчити юридичні ази і спеціальну бюрократичну мову. Треба чітко формулювати тези свої, які ти поміщаєш в заяву, і максимально повно надати інформацію. Про те, як писати заяву, подивитися, чи цей орган або якийсь представник держави в дійсності може допомогти вам з вирішенням цього питання. Попри реформи і відходи від паперової тяганини, однаково без цього не обійтися, якщо плануєте, приміром, подати в суд. По факту, все рівно всі ці процеси, вони є офлайнового типу. І, ну, за великим рахунком складно говорити, що вони стали якомусь набагато там прозорішим або швидшим. Чиновники навіть всіх рівнів дуже добре навчилися розмивати відповідальність. Вони відписують один на одного, і просто по факту ніхто не несе, тут виникає ситуація колективної безвідповідальності. Хоча, звісно, щоб чиновник почув, усі засоби зв'язку доречні. Іноді соціальні мережі мають неабиякий ефект. Головне, політики при цьому не повинні забувати, що таке живе спілкування з людьми. Аби такі, як Павло з Чернівців, не шукали порятунку для дитини роками. Ми залишаємося на зв'язку і ми відкриті до співпраці. Зберігайте оптимізм і не перемикайтеся. Щиро ваш прем'єр-міністр. Олена Зоріна, Ольга Паламарюк, Оксана Сергієнко, Богдан Саврудський, Ігор Ріга, Євгеній Камінський, Сергій Килимник. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». А от чи почують чиновники вимоги людей щодо земельної реформи? Це поки що питання відкрите. Про нього сьогодні ще раз нагадали на Черкащині. Як це було, подивімося. Всього на нашій фірмі працює 450 людей. А на самій молочній фермі є 65 людей, в тому числі і будівельна бригада, яка, ну, це всі сільські хлопці, і вони самі своїми руками цього всього будували. Кейс Хузінха приїхав із Нідерландів до України 18 років тому. Отримав українське громадянство. Тут, на Черкащині, заснував фермерське господарство. Зараз розводить курів та свиней. Запевняє, у нього на виробництві працює чи не половина місцевих. Проте, за словами підприємця, бути фермером в Україні – справа не з легких. Є ще старі совєтські закони, є нові закони, є там дурні закони, які, ну, там важко розібратися, що робити. Постійно додаються юристи, постійно додаються бухгалтерів. Скоро у мене буде більше юристів, ніж доярки. А це Сергій, фермер із Запоріжжя. Приїхав на Черкащину, щоб перейняти досвід колег. Він занепокоєний тим, що в Україні планують відкрити ринок землі. Каже, держава обов'язково має ввести обмеження на купівлю паїв компаніями, які мають іноземний капітал. Ми зараз працюємо в полсіл в плані того, що сейчас с надвигающимися реформами по рынку земли мы фактически сейчас приостановили покупку оборудования. Почему? Потому что мы сейчас деньги, ну, пытаемся откладывать и на покупку земли, которые, не дай бог, если этот рынок такой дичайший введут, то я не думаю, я даже не представляю, сколько я смогу земли купить, потому что, ну, по моим подсчетам, ну, максимум до 200 гектар земли. Проти запропонованої урядом моделі ринку землі виступають в опозиційній платформі «За життя». Співголова фракції Юрій Бойко сьогодні відвідав ферму на Черкащині. Якщо от ці чотири странички, які назвали благозвучно закон о ринку землі, буде прийнято, то це буде біда, це прямий путь к рабству. Ми пропонували законопроект. По-перше, треба розпаювати державну землю. І по Конституції всі люди мають на нього право. Земля – це власність всього народу. А затем мы должны предложить модель, которая позволит защитить и фермеров, создающих рабочие места, и предотвратить скупку земли финансовыми спекулянтами. Должен быть мораторий на ведение рынка, продлен, чтобы закон был отработан качественно с учетом мнений и позиций людей, работающих на земле. Тому в політсилі пропонують провести всеукраїнський референдум щодо земельного питання. Лариса Зубенко, Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Подробиці тижня знову в прямому ефірі. Дякую, що дочекалися.
Українці масово виїжджають за кордон. Хтось тимчасово на заробітки, хтось назавжди. Про це говорять багато і часто на всіх рівнях. А от мій колега Ігор Левинок вирішив зробити серію матеріалів навпаки. Про іноземців, які приїжджають жити і працювати в Україну. І його перший сюжет про Джузеппе Доніні, українського вояка з італійським паспортом. Він так захопився нашою країною, що перевіз сюди всю свою родину. Як живе, що думає про Україну і чому за неї воює? Подивіться далі. Україна для більшості світу – це й досі тера інкогніта. Незвідана країна, відома хіба Чорнобилем, бідністю, корупцією. Втім, іноземці, які побували у нас, часто залишаються у захваті. Природа, архітектура, кухня, ціни. Чому європейці обирають для життя Україну, до чого роками не можуть звикнути? І що саме з української реальності категорично відмовляються розуміти? Про це ми спробуємо дізнатися на прикладі конкретних людей. Печерські пагорби української столиці. Тут серед міської метушні я зустрічаю свого недавнього знайомого. Чао, Джузеппе! Джузеппе Доніні, 50 років, італієць від діда-прадіда, родом із міста Болонія, що на півночі країни. Тезко національного героя Італії Джузеппе Гарібальді має характерний вигляд. Зовнішністю він навіть схожий на видатного італійського борця за свободу. Та майже 5 років Джузеппе живе в Україні. Я побував у багатьох куточках світу. Цього достатньо, аби я міг сказати, так, я хочу залишитися жити в Україні. Я у захваті від людей, з якими зустрівся тут. Я познайомився з Джузеппе за незвичайних обставин. Торік у квітні ми зустрілися на фронті. Нормально. На одній із вулиць розбомбленого селища Зайцевого мою увагу привернула його італійська говірка. У військовій амуніції зі зброєю боєць назвався рядовим українського війська. Джузеппе покинув бабусю Європу, поїхав на Донбас захищати нашу країну від агресора із 2015-го у лавах Збройних сил України. Європа вмирає. Вона вже віджила свої найкращі часи, а за Україною – велике майбутнє. Я захоплююся боротьбою вашого народу. 18 років Джузеппе відслужив сержантом у італійській армії. Як боєць приватних військових кампаній брав участь у багатьох конфліктах. Його послужний список свідчить сам за себе. Ангола, Судан, sono stato in Iraq, in Kurdistan. Джузеппе зізнається, там він був найманцем. Отримував від 3 до 5 тисяч доларів на місяць. Тут, почувши про гроші, лише усміхається. Перша моя зарплата була 800 гривень на карту. Закон дозволяє італійцеві служити в нашій армії. Тут він склав присягу на вірність українському народові. В Італії за таке загрожує ув'язнення. Утім, туди Джузеппе не хоче повертатися. Мріє отримати українське громадянство. Я хотів би жити в Тернополі чи Івано-Франківську. Та вже 1.5 роки я бігаю кабінетами українських чиновників, а вони мене ніби не помічають. Відтоді минуло ще 1.5 року. Італієць і зараз служить в нашій армії. Його підрозділ утримує найгарячіші ділянки фронту, а місяць тому бригаду вивели на ротацію. Джузеппе отримав відпустку. До нього приїхала сім'я – дружина Моніка та 2 сини – Ерік та Алекс. Останніх 5 років вони жили в Мексиці. В Україні ми вперше, хоча від Джузеппе багато схвального чули про цю країну. Тут ми вже 2 місяці і поки що маємо позитивні враження. Клімат, щоправда, відрізняється від мексиканського. Не знаю, як тут буде взимку, але відчуваю, що вдягатися слід тепліше. Звісно, життя тут не без труднощів. Це і логістика, і бюрократія. Щодня доводиться вирішувати якусь нову проблему. В Італії теж були свої труднощі, але все пізнається в порівнянні. Наприклад, в Африці чи в Південній Америці є країни, де закони взагалі не діють. Українського громадянства Джузеппе ще так і не отримав. Тож ані пільг, ані статусу учасника бойових дій немає. Родину утримує на свою зарплату, харчі, житло і навчання української мови.
мови, на більше не вистачає. Найбільша моя зарплата – 26 тисяч гривень разом із бойовими. Стільки я отримую на передовій – 6 місяців у рік. Армія забезпечує мене одностроями, але решту часу я отримую не більше, як 10 тисяч гривень. Це дуже мало, тому ми хочемо відкрити власний бізнес. На заощадження з минулого Джузепа планує відкрити італійське кафе. Адміністратором буде старший син Алекс. Йому вже 18. Мені подобається Київ. Це місто, яке росте, місто можливостей. Із батьками я хочу тут розгорнути власну справу. Я вивчав фінанси і маю бізнес-план. Будемо готувати невибагливі та смачні і корисні страви. Зараз Джузепе з родиною оселився під Києвом. Винаймає будинок. Не новий, втім просторий і затишний, із невеличким подвір'ям. Тут живе і п'ятий член сім'ї – пес Леон. Коли я був на фронті, цей будинок мені знайшли друзі. Мені він дуже сподобався. В Італії та Мексиці наші оселі були значно меншими. Скромний побут із речей лише необхідне. Шафи забиті військовою амуніцією. Тут речі необхідні на війні. Українського виробництва непоганої якості. На кухні аромат справжньої італійської кави. Її господиня привезла з собою. По секрету Моніка зізнається. Давно хоче, аби чоловік покинув небезпечну роботу. Але просити Джузепе про це марно. Річ навіть не в роботі. Війна в Україні – це питання його ідеології. Джузепе – прихильник української національної ідеї. Тож мені лишається сподіватися на його досвід і підготовку. І що з ним нічого не трапиться. Джузепе сповнений оптимізму, сподівається на новий закон, який спрощує отримання українського паспорта для іноземців на фронті. Потім з'являться перспективи, власний бізнес і гроші. Зрештою, італійцеві подобається, що українці прагнуть змін. Слава Україна! Герой слава! Ігор Левинок, Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Наступний матеріал Ігоря Левенка буде про іноземців, які ведуть в Україні успішний бізнес. Ну і про тих, хто, приїхавши жити сюди, вже став місцевою знаменитістю. В Україні вже вдруге відзначають Міжнародний день дівчат у рамках кампанії «Girl to Leader» в Україні. Дівчата з усієї країни мали нагоду поспілкуватися з жінками-лідерами у стінах українського парламенту. Про це далі у нашому сюжеті. Молоді, амбітні і цілеспрямовані. У майбутньому вони бачать себе президентами, прем'єрами, послами. 40 дівчат з усієї країни відзначили у Верховній Раді Міжнародний день дівчат у рамках компанії «Girls to Leader» в Україні. Ми ведемо живу дискусію з нашими спікерами, що ми говоримо о правах дівчини, о правах жінки, о дівчинках-лідерах. І я сподіваюся, що от сьогоднішній праздник, сьогоднішнє мероприятие, сьогоднішня дискусія стануть дополнительним стимулом для дівчинок принимать участие в процессе решений, двигаться вперед, становиться настоящими лидерами и делать свое будущее уже сегодня. Для того, чтобы девочки пообщались не просто с лидерами, а действующими лидерами. Важно, чтобы это были депутаты этого созыва, а не прошлого. Люди, которые работают в правительстве сегодня, а не когда-то работали. Організатори отримали понад 500 заявок и відібрали 40 найкреативніших учасниць. Дівчата зустрілися з амбасадором компанії в Україні народним депутатами Юлією Льовочкіною та Нелі Яковлевою, послом Німеччини Анкою Фельдгузен і уповноваженою уряду з питань гендерної політики Катериною Левченко. Україна, український уряд відкритий до того, щоб жінки були у всіх професіях. І поступ, який був зроблений за останні роки, він є дуже важливий. Ви назвали і відкритість професії, можливість служби в армії, можливість служби в правоохоронних органах. Але водночас ми бачимо, що є ще чимало перешкоди. Такі перешкоди, ну, найбільше це стереотипи. Стереотипи мислення, стереотипи ментальності. Мені дуже видно зараз, коли я останній раз тут була, ми зробили такий як кружок жінок в парламенті. Я одна з рідких, яка може українською говорити. Я з жінками-депутатками зустрілася, а у нас була маленька група, десь, ну, 10, якщо всі. Зараз ми вже вирішили так, робити такі зустрічі, але по темі, тому що є вже набагато більше жінок-депутатів, і вони просто не влаштуються у мене в резиденції.
Учасниці взяли участь у пленарній дискусії, чому жінкам необхідно долучатися до процесу ухвалення рішень на всіх рівнях і ставати лідерами. Наразі ми мали змогу розглянути багато питань, поспілкуватися зі спікерами, які дали дуже корисні поради. В чому взагалі суть гендерної рівності? В тому, аби було 50 на 50, хоча 50 на 50. І я дуже сподіваюся на те, що наша країна зовсім скоро вона дійде до цього. Зараз у світі необхідно стирати межі, стирати рамки, і жінкам не потрібно хвилюватися стосовно їх ролі і місця насамперед у політиці. Тому що мені здається, бути жінкою лідером це не страшно. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці тижня, телеканал Інтер. На цьому все. До зустрічі.